Насправді, от від імені Народного фронту я з великим задоволенням подякувала Ребекі Хармс, великий друг українського народу, людина, яка очолює фракцію зелених, і очевидно, екологічні проблеми для нас так само є серйозною проблемою. Нам треба вчитися, багато європейців. Тут були представники також з таких країн, як Фінляндія, Швеція, які мають величезні реформи, пов'язані з енергозбереженням, пов'язані з екологією. Але, звісно, що найбільше їх цікавила ситуація на сході України, оскільки, звісно, і Фінляндія, і Швеція також дуже серйозно занепокоєні російською агресією. В цьому сенсі вони є великими друзями України, знову таки. І очевидно, що ситуація на сході, як її врегулювати, наскільки ми можемо довіряти росіянам і дипломатичним зусиллям, які сьогодні робить Захід, наскільки ці зусилля вони будуть, ну скажімо так, успішними. І тут наша позиція, позиція Народного фронту, що Україна має ставати сильнішою в вимірі силовому. Україна має будувати сильну армію, і тільки це є запорукою того, що нам вдасться зупинити Росію і домовитися на дипломатичному рівні. Ми, звісно, за домовленості на дипломатичному рівні, але з росіянами треба говорити тоді, коли ти можеш зупинити російські танки. Це позиція Народного фронту, яку я сьогодні озвучила тут на зустрічі. Так само багато говорили про добровольчі батальйони, оскільки на Заході є таке певне занепокоєння з приводу того, наскільки небезпечні ці батальйони для Києва. От позиція Народного фронту, батальйони захищають Україну сьогодні, це є герої України, це є великі патріоти України. Небезпеку для нас становлять росіяни і можливі от політичні провокації, які тут радше можливі в парламенті, аніж ті герої, які сьогодні зі зброєю в руках захищають країну.